духовному мистецтві, яке є невід'ємною та вагомою складовою українського культурного простору та має історію, що налічує декілька століть, чітко простежується проблема гендерної асиметрії, адже зосередження бандури в жіночих руках стало однією з важливих тенденцій лише протягом ХХ століття. До цього часу кобзарство було виключно прерогативою чоловіків, що відповідало стереотипним уявленням про призначення мста. З початком минулого століття в бандурному мистецтві відбулись важливі зміни, основою яких стало подолання стереотипності мислення відносно чоловічого та жіночого виконавства, а також вільна перспектива особистості незалежно від статі самостійно вибирати творчий напрямок та модель поведінки. З'явилася можливість реалізації своїх здібностей та задатків, орієнтуючись насамперед на персональні особливості своєї індивідуальності. Сьогодні художня цілісність та довершеність тандему «Жінка і бандура» не викликає сумнівів та засвідчує перспективність цього творчого союзу. Однак ті здобутки в галузі кобзарства, якими можна пишатися на сучасному етапі, були б неможливі, на нашу думку, без діяльності перших жінок-бандуристів, однією з яких і стала Олеся Левова. Це оця фотографія, це власне ця жінка, кобіта, про яку я тут розповідав. Кобзар чи бандурист у всі часи був не тільки народним співцем, професійним поетом, композитором та виконавцем, але й бунтарем проти поневолення, учасником визвольних подій, виразником народної справедливості, а також беззаперечно чоловіком. Адже згідно кобзарських правил, кобза і бандура до кінця 19 століття вважалися тільки чоловічими інструментами. На підтвердження сказаного я хочу вам навести декілька фотографій, зрештою, це тільки частина, але якщо переглянути фотографії того часу, то ми, як правило, завжди будемо бачити тільки таку картину і ще таку картину. Тобто, тут ми бачимо меншчизни. Одні мужчини, і так було, і так, власне, до определеного часу так і було. Про виняткове становище, а також релігійність цехових організацій кобзарів та лірників свідчить назви, які використовувалися кобзарями. Пан Отець, іспит визвілка, що надавав право кобзарювання, левійська мова і таке інше. І ці всі, власне, терміни, які я перерахувала, вони стосувалися, знову ж таки, чоловіків. Важливою в контексті нашого дослідження є згадка Грушевської в роботі «Українські народні думи» про існування шкіл, в яких вчилися виключно дівчата. Дослідниця зазначає, що вони не освоювали гру на музичних інструментах. Вони, основним їхнім завданням було вивчення молитов та релігійних пісень. Тобто, знову ж таки, цікаво в цьому випадку є те, що їхніми учителями були також виключно жінки, так звані старчихи-вчительки або панімати, але знову ж таки, вони не були виконавцями, вони не виконували на інструментах твори. Згадані обставини, власне, які я озвучила, в яких перманентно розвивалося кобзарство, можливо, мали вплив на створення суворих кобзарських правил, згідно яких інструменти кобза і бандура вважалися суто чоловічими. Багато поколінь виконавців дотримувалися, свято дотримувалися, можна сказати, цієї традиції. До прикладу, в давнину побутувала думка, що тільки доторкнувшись до кобзи чи ліри, жінка здатна зіпсувати її звучання. Дотик жінки до інструмента здатен, це так, як ніби ми зараз підійшли до роялю, торкнулися, і він став би гірше грати. От, власне, і на такому інструменті співець уже не зможе забезпечити собі добрий заробіток на прожиття. Тобто цим інструментом вже не можна би було заробляти. Одним з джерел очевидної упередженості стосовно жінок в кобзарстві є поширена думка про гріховність жіноцтва, що знаходить свій початок з часу гріхопадіння Єви, провина якої визнається причиною для обґрунтування особливих вимог стосовно жінок.
Адже практично всі світові вірування у своїй основі містять елементи антитези чоловічого та жіночого начала та в переважній більшості представляють патріархальний макет світотворення і світобудови, віддаючи ключову і конструктивну функцію саме чоловіку. Так, зокрема, християнська доктрина закріплює ієрархію стосунків між статями і характерним, власне, чоловічим домінуванням. У базових текстах християнського вчення отримує значний розвиток негативна настанова щодо земної жінки. Ці постулати, на нашу думку, також знайшли втілення і в кобзарських традиціях та обрядах, а відтак і були цілком спроєктовані до певного періоду на кобзарське мистецтво. Слід зауважити, що такий стан речей і став однією з причин виникнення у бандурному мистецтві стереотипу щодо несумісності понять «жінка» і «бандура», який побудував протягом багатьох століть. Адже, пронизуючи практично усі ланки життєдіяльності етносу, саме стереотипи фемінності і маскулінності є стійким комплексом уявлень, які надзвичайно важко піддаються руйнуванню. Слід сказати, що, власне, стереотипи та упередження щодо жінок-бандуристок, вони були сформовані історично і пов'язані, я вже сказала, повторюся, з властивою кобзарській культурі системою цінностей. В процесі дослідження цього питання слід пам'ятати, що таке становище було продуктом тривалого культурно-історичного розвитку кобзарського мистецтва, який створився протягом багатьох століть. Я б хотіла також сказати, що з часом, власне, зі зміною суспільних відносин і розвитку культурно-мистецьких процесів наприкінці 19 століття, коли кобза і бандура були винятково сліпецькими інструментами, починається зворотній процес. Поволі, але тим не менше, поступово слабшують суворі кобзарські канони. Серед виконавців з'являються зрячі музиканти та жінки-бандуристи. Зараз я вам продемонструю дві фотографії. Ось ця – це ще кобзарі, чітко видно меншчизни, оце з'єнця. А далі є ансамбль бандуристів, і там уже серед чоловічого складу є одна жінка. Ось там її видно. Одна єдина. І так само є ще більший колектив, і знову ж таки тут вже з'явилося три жінки. Тобто надзвичайно поступово, отак одна, дві, три і так далі. Тобто, яким чином це відбувалося? Виконавське мистецтво незрячих співців починають переймати кращі представники української інтелігенції, вважаючи бандуру одним з символів нації. Незрячі кобзарі часто нелегально або з дозволу кобзарської старішини на початку 20-го вже століття почали передавати свої знання та вміння зрячим спочатку. Потім чоловіки-кобзарі ставали вчителями тогочасних бандуристок першими. Іноді батьки передавали свої вміння дочкам. Поява з плином часу серед кобзарства зрячих музик і навіть жінок власне, говорить про слабшання та відмирання усталених традицій. Можна припустити, що саме такий відступ від кобзарської традиції став одним з перших кроків, завдяки яким жінки на початку ХХ століття впритул наблизилися до національного музичного інструмента. На зламі ХІХ і ХХ століття починають з'являтися перші імена жінок-бандуристок, серед яких слід виділити такі імена. Можливо, вам вони нічого не скажуть, навіть неможливо, швидше всього ж так і буде, але, власне, для бандурного мистецтва, на нашу думку, це є, можливо, навіть можна так сказати, знакові постаті, тому що саме вони одні з перших, вони є, тому що для нас сьогодні не дивина, коли жінка з бандурою. Це природні явище для нас, але колись, власне, ці жінки були першими. Настя Сотниченко, Леся Барвінок, Ганна Білогуб-Вернегір, Маргарита Боно-Місевич, Галина Гордієнко, Мирослава Грибонюк-Дарманчук,
Олександра Кузьменко, Олеся Левадна, про яку, власне, і доповідь, Євдокія Леміш, Настя Лідовська, Марія Шевченко, Антоніна Голуб. Власне, ці жінки і стали одними з першими, про яких, які, власне, проклали той шлях до бандури, жінкам до бандури. Важливу місію популяризації та академізації бандури відіграв видатний музикант, теоретик та педагог Гнат Хоткевич. Це прізвище для вас відоме, не нове, але вона також є, власне, в плані мого дослідження, знаковою дуже ця постать, адже саме Олеся Левадна, про яку я, власне, вам розповідаю, вона була однією з перших жінок-бандуристок, яка навчалася у Гната Хоткевича. І оскільки вже трошки більше часу ми працюємо, і знову ж таки всі стомлені, і мій час, я б хотіла перейти відразу, якщо можна, до постаті, власне, Олесі Левадної, яка народилася у місті Решетилівка, що на Полтавщині, заможній, як на той час, родині. Вона була надзвичайно закохана в пісню, і її першим вчителем, знову ж таки, традиційно був чоловік Василь Якович Осадько, який добре володів бандурою, і, власне, він заклав ті перші такі її, власне, дав їй перші уроки в навчанні інструменту. Згодом, власне, забігаючи наперед, я хочу сказати, що вона поступила до Харківського музично-драматичного інституту і була прийнята у клас Гната Хоткевича. От, і слід сказати, що вона дуже часто у своїх спогадах згадувала навчання у видатного бандуриста, і слід сказати, можливо, вартує навести, власне, цитату про те, як вона відгукувалася про Гната Хоткевича, який є непересічною і, власне, знаковою постаттю для бандурного мистецтва. Уроки мій педагог проводив чітко, цікаво, був дуже пунктуальним і акуратним, до чого привчав і нас. З кожним заняттям я засвоювала все нові і нові прийоми гри, вдосконалювала техніку. Наприкінці кожного уроку, якщо залишалося трохи часу, або й після занять, Гнат Мартинович любив розповідати.